Нарешті добрий день. Не так давно вся Україна вболівала, чекала, тримала кулаки за нашого чемпіона. У реванші він перемагає, він залишає титули в Україні. І сьогодні ми зустрілися для того, щоб привітати і поговорити з Олександром. Тому зустрічайте чемпіон світу за версіями, як ви бачите, WBO, WBA, IBF та IBO Олександр Усик! Доброго дня всім. Дякую, що дочекались. Трошки затримався. Друзі, і одразу найважливіше в разі повітряної тривоги, думаю, всі ви розумієте, маємо спускатися в укриття. Саша, привіт! Доброго дня. Розповідай, як себе почуває володар 4 поясів? Ти перераховуєш їх? Ні, просто дивився. Як себе почуває людина? Та слава Богу, перемога є. Додатковий пояс ще один є, але WBC дуже хочеться. Де він? Цигани захватили. Король якийсь. Саш, останнє запитання від мене, далі до моїх колег. Всі ми знаємо тебе як, скажімо так, спортивного діяча. У тебе з'явилася така і неспортивна місія. Я знаю, ти її дуже хотів, ти її започаткував Усик Foundation. Спочатку ти, скажімо так, допомагав Збройним силам України сам, тимчасово переміщеним особам, але от від 20 серпня, від трансляції, яку ти передав, скажу так, я не буду говорити там телеканалам, телебаченню, ти передав народові України. І народ України збирав ці кошти, зібрано там понад 17 мільйонів, найбільший донат від Парімач, передали Мегого комерційний прибуток. Розкажи про фонд. Фонд працює. Трошки вищий мікрофон, Саша. Фонд працює з 24 чи 25 лютого. Він був в праці, він робився, але він робився просто для допомоги людям. А коли в нас в країні сталася війна, то цей фонд зараз працює і для Збройних сил України, і для переселенців, і для людей, які потребують допомоги. Тобто велика команда людей, яка співпрацює зі мною, дуже гарно виконує свої обов'язки. Кожен з них на своєму місці. І я думаю, все, що в наших силах, ми будемо робити для того, щоб допомогти людям, які потребують допомоги. Друзі, давайте до ваших запитань. Піднімайте руку, самі не піднімайтеся, не будемо заважати нашим колегам-операторам. Трибуна перша. Вас будемо чути. Так трошки, знаєте, піврочку не було вдома, мене так трошки якось аж боязно якось. Не хвилюйся, Саш. Да? Не будуть бити? Ви бачили мене? Куди бити? Я бачу вас, так. Вітаємо вас з перемоги, Олександре. Після перемоги над Ентоні Джошуа в ринзі ви сказали таку фразу: або Тайсон Ф'юрі, або ніхто. Ми знаємо Тайсона Ф'юрі, що в нього 7 п'ятниць на неділі, і зараз Егіс Клімат сказав, що здається, Тайсон погодився на бій з вами. Якщо все ж таки Ф'юрі не повертається, чи готові ви боксувати з будь-яким іншим суперником, але на кону буде стояти абсолютне чемпіонство? Це трошки буде не так, як хотілося, тому що багато хто хоче цей поєдинок. Багато хто в світі, в боксерському світі. Ми не знаємо, що в нього там в голові, тому що це Тайсон Ф'юрі, і всі знають, що це дуже шальний пацан. Я не знаю, чи з ним поєдинок
люди спілкуються, люди працюють, той, хто має права на це, і менеджер, промоутер, вони працюють. Я не знаю, я дуже б хотів, щоб він наступного року стався цей поєдинок. Але якщо це не Тайсон Ф'юрі, то якось і немає інтересу ні з ким більше боксувати. Хто наступний? От, чоловік за. Вітаю Олександра з перемогою. Дякую. Головойчук УНН. Дуже цікава ваша думка в контексті війни, яку ми зараз маємо. Ваше відношення до того, що в Україні продовжують працювати російські букмекерські компанії, зокрема такі як 1xBet, оскільки я так розумію, що вас потужно підтримує українська букмекерська компанія Паріматч. Дякую. Хай їх зачинять і все, і виженуть. Ну, в чому проблема? І будуть тільки українські будуть працювати. І все. Все елементарно просто, ну, мені здається так. Не ставте туди, не працюйте з ними взагалі, ніяк не заходьте, не дивіться і все. Я ж казав це і ще коли ми підписували контракт з Паріматчем, ми співпрацюємо вже. Ну, ще до контракту якось ми співпрацювали, я маю на увазі спілкувалися. Я не рекомендую грати. Я за спорт. А якщо ви граєте, то ви повинні це робити з головою. А не так, що поставив, я думаю, це багато роботи треба робити для того, щоб виграти. Будь-де виграти. А якщо ворожі компанії працюють, зібратись та вигнати їх. Питання. Далі. А поки там несуть мікрофон, можна поставити запитання? А може передали мікрофон, Дім? Секунду. Віталій Францієнко, ТСН 1+1. Вітаю вас з перемогою. Хотів запитати вас, хто із зірок боксу під час вашого останнього бою цікавився у вас не лише про бокс, а й про війну в Україні, якщо були такі, звичайно? Та практично всі ті хлопці, з якими я спілкуюсь, вони цікавляться, як справи в країні, як в мене, коли тільки все почалося. Багато хто і Тоні Беллю писав, і Дерек Чесора. Ну, багато зі спортсменів, боксерів, з якими я боксував чи не боксував, вони трошки переживали. Все. Слова підтримки чи якісь запитання більше? Ну, вони запитували, як справи, як сім'я, як взагалі. Так все хочете дізнатися, про що я спілкуюсь зі своїми друзями. Підтримували, здебільшого вони підтримували і казали, яку користь вони можуть зробити, там, чи допомогу якусь для країни, особисто для мене. Людське таке спілкування. Дякую. Дмитро Лазуткін. Олександре, перед твоїм поєдинком, буквально за кілька днів до нього, я їздив у відрядження в Бахмут і їздив на позиції українських військових і записував їхні прогнози та побажання. І мене здивувало насправді, що дуже багато людей на передовій не просто знають про цей поєдинок, але вважають це частиною дійсно великої української боротьби. Тобто вони казали, він там кулаками, ми тут кулями, і таким чином здобудемо спільну перемогу. Під час поєдинку, чи це додавало сил? І одразу ж друге запитання. Будь-який бій на 12 раундів сили розрахувати в одному темпі, в максимально високому темпі боксувати дуже важко. Відповідно, те, що ми бачили в 8-9 раунді від Ентоні Джошуа, це було заплановано з вашого боку, що невеличка пауза, дати йому вимагатися, щоб потім в останніх раундах ще накрутити темп і остаточно переконати суддів у своїй перемозі. Чи все-таки Джошуа здивував в цих раундах своїм тиском? Дякую. Перше, я знаю, що багато хлопців на передовій дивилися поєдинок, мені присилали відео, і я відсилав їм. Я знаю, що багато хлопців вболівали. То єдина, то наша спільна перемога,
то я думаю, що дуже хлопців так підбадьорило, взагалі людей. Друге, 8-9 раунд. Ну я не думаю, що якийсь з боксерів буде пропускати удари для того, щоб дати вимахатись, чи просто це бокс, і іноді тобі попадають, і ти десь починаєш плавати, але конкретно в 9-му раунді я прям сильно відчув такий тиск Ентоні, і я побачив в його очах те, що він думає, ну все, зараз я цього сніжка з'їм. Але у мене в голові, десь всередині, не знаю, в серці, в ногах, по всьому тілу було таке, що не можна здаватись, не можна зупинятись, тому що мені не так важко, так як важко деяким хлопцям, які на передовій. І це якось внутрішнє дуже завело, а після, вже коли я сів, 9 раунд закінчився, я прочитав молитву, і 10-й раунд якийсь був. Я ще запитав, який раунд, тому що я, ну так, коли ти сидиш, тобі щось кажуть, ти іноді бачиш, коли дівчата ходять і носять ті таблички, да? Їх ніхто не носив. Хоча б, я не знаю, хлопці якось попросили, щоб він там показував, але ні. І я не питав. Тобто у мене нема, що я там рахую раунди. Там в 7-му чи 8-му раунді я вже не знаю, який це раунд, тому що не дуже інтересно, треба просто виконувати свою роботу. І коли вже я Юрію Івановичу кажу, який раунд, він каже 10-й. Я кажу, починає, він каже, починай. І, ну, просто прилетіло десь. Але Ентоні дуже сильно вимахався. І я думаю, що йому просто, він трошки побачив, що, як його ще набуцкати, не ламається. Але, слава Богу, що так все сталося і все нормально. Ось ви зараз говорили, що Ентоні хотів вас набуцкати і так далі. Багато експертів говорять, що це була найкраща форма Ентоні Джошуа в його кар'єрі. Джозеф Паркер, коли його перемагав, Ентоні Джошуа, всі казали, ось це піковий Джошуа. Потім він програє вам, всі говорять, все, Джошуа здувається, і він видає знову неймовірний перформанс. От в порівнянні з першим поєдинком, що Ентоні робив не так? Ви жартували, що бив більше нижче поясу у вас цього разу. Тому хочеться більш так углиблено, що вас цього разу більше зупиняло, ніж в першому поєдинку? Та нічого не зупиняло. Конкретно мене, що в мене був дуже довгий лагерь. Я практично півроку був в тренувальному таборі. Бій повинен був бути на одну дату, потім його на місяць ще змістили. В нас вже робота кипіла повним ходом, ми по 3 тренування в день робили, ми це зупиняємо. Команда трошки в шоці, їм треба написати новий план роботи, щоб зробити ті об'єми, які ми повинні зробити. Але команда, слава Богу, всі спрацювали дуже добре, я дуже вдячний їм. Хоча я за цей час їх дуже сварив, але по-доброму. Довгий збір, трошки, знаєте, втомився тренуватись. Тренуєшся, хотілося вже поєдинку. Чим він здивував? Та нічим Ентоні не здивував. Тим, що він був трошки зібраний і хотів піймати мене на контратаці чи зустріти. Здебільшого викидував силові удари. Джебу було значно менше, аніж в першому поєдинку. Хотів збити дихання, бив по тулубу. Ну, трошки в пах, да, нижче ударив, але я не думаю, що то прям навмисно було, прям от я буду бити туди, щоб його зупинити. Але я знаю, що тренер, який з ним працював, Роберт Гарсія, він трошки може сказати, що нічого страшного, ляпне туди один разочок і все. Так взагалі. І навіть те, що він після поєдинку трошки зірвався, взагалі ніякого на нього немає, ні злості, нічого. Ну так буває, він розстроївся, я б також розстроївся, якщо б мене 2 рази набуцкали подряд.
Але він дуже, слухайте, в нього великий потенціал для росту. Йому просто треба трошки, мені здається, від себе повідрізати лишніх людей, які біля нього, і все. Багато нахлєбників. У всіх. І біля нього, і ще десь. Біля кожного спортсмена, який показує результат, багато тих, хто не потрібен. Ну так склалося. Але він красавчик. Молодець. Хто наступний? Олександре, питання від вашого улюбленого боксерського пабліку LuckyPunch.net. Скажіть, будь ласка, от була така новина перед вашим боєм. Щодо Аміра Хана, він був, ми бачили, що в вашому таборі, і після цього дропнув таку цікаву інфу, що начебто ви в порівнянні із першим боєм проти Джошуа додали 15 кілограмів. Це що, дійсно була така дезінформація від вас, чи до ворожого табору, чи просто труднощі перекладу? Я тренувався в Дубаях, тому що саме близько, по погоді, так, і все остальне. Я думаю, що від того, що дуже жарко, там було десь 50 градусів, 51, 54 навіть показало в нас в машині. Я думаю, що його трошки від жари могло покрутити. Амір Хана я маю на увазі. Ні, там не так було. Коли він прийшов в зал, це де днівне тренування було, я не пам'ятаю, у мене були, я там на м'ячику стояв, мені треба було координаційну роботу треба було робити. Він мене запитав, там ще один хлопець був, це син цього співвласника залу, і він каже, що він приїхав, тобто я приїхав дуже худий, я приїхав, у мене вага була 92 там, чи 91 кілограм. Я навіть коли в 91 боксував, у мене такої ваги не було. Я дуже схуд за перший місяць, який я знаходився тут в Україні. І він каже, він дуже худий приїхав. Він каже, скільки ти набрав? Я кажу, я вже відновився. Тобто в мене на той час, коли Амір Хан мене питав, у мене десь там 102 було, я не знаю. Я сказав, що я відновився, що я за 4 місяці набрав 10 кілограм. Я там дуже хороша динаміка була, тому що дуже добре попрацювали. Я думаю, можливо, із-за мого англійського він трошки не зрозумів. І це гарно. А чого ні? Там ніякої дезінформації не було, просто я сказав так, він мене зрозумів так. І там деякі відео, які попадали в соціальні мережі, на тих відео у мене максимум там, 103 чи 103 700 у мене було, це після обіду, коли я їв все, пив, воду, все їв, бо це ми проїхали, я не пам'ятаю, чи 100 кілометрів на велосипеді проїхали. Тренування таке було, так. Да. І я просто почав їсти, я дуже хотів. І я там став на вагі, в мене там показало 103, 300. Але це взагалі моя вага, яку я зважився, соточка. Зараз, я думаю, десь 98-99. Тому що я трошки зараз такий пост в мене в їжі, тому що я трошки втомився їсти регулярно і багато. І коли я готуюсь, я не їм м'ясо. У мене здебільшого це морепродукти та риба. Дуже хотілося м'яса. Я думаю, що він просто не зрозумів і так вийшло. Але все те, що там говорять, те, що в інтернет, це добренько. Стратегія якась, клас. Я думаю, якщо б я 15 прибавив до поєдинку, то я б катався по рингу, не рухався. Дякуємо. Наступний. Будь ласка, поруч. А чого улюблений канал мій? Чи ви так піаритесь? А так виходить, що ви не дозволяєте нам вас тегнути. Темити? Тегнути. О, нас теж. Чекай, я? Ну скажи. Тегнути. Тегнути. Я зрозумів. У вас теж? Да. У вас теж А знаєте, тегнути? чого це відбувається? Мені здається, ви десь вступили в жир раніше. Так, і за того таке відбувається. Так ви із-за цього не змогли подивитися прямий ефір Володимира з Алісом Клімасом. Я не зміг подивитися. Ви помиляєте, що я не зміг. Наступний улюблений портал Олександра.
Сергій Черкасов, Суспільне спорт. Олександре, поздоровляю вас. з Так, перемогою. чекайте, я вас не бачу. Все, бачу. Біля Лакі Панчі. Да, все. Улюблено. Да. Поздоровляю вас з перемогою. І на перше питання ви відповідали стосовно Ф'юрі, що сконцентровані на ньому, і казали про те, що або Ф'юрі, або ніхто. Тому виникає логічне питання, чи у випадку, якщо з Ф'юрі не вийде, або Ф'юрі зіскоче, чи це думки про завершення кар'єри, чи це просто сфокусовані саме на Ф'юрі, я хочу лише бій з ними, ні про що інше не думаю. Зараз я взагалі не хочу ніякого бою з Ф'юрі, нічого, я просто хочу насолодитися те, що я вдома. Я там, порубати траву у дворі, там, зробити світло вимкнули, представляєте? Але це взагалі нормально. З ним поєдинок хочеться, він буде дуже гучний. Ну, він же каже, що він королей, всіх б'є, всіх поб'є, бомжами обзиває і все таке. Я на всякий случай прописаний. Да. І постійне місце проживання в мене є. Так, колись не було прописки, але зараз в мене все чітко. Навіть будинок є. Да, так що хотілося б з ним, да, гучний поєдинок буде. Про завершення кар'єри, звичайно, я також про це думаю, і я з хлопцями, з синами своїми спілкувався і все таке. Але ще хочеться побоксувати. Хочеться, знаєте, де побоксувати? На Олімпійському. От на Олімпійському можна відбоксувати і сказати, я дуже вам дякую, а далі вже будемо працювати в іншому напрямку. От на Олімпійському можна зав'язувати вже. Друзі, хто Може навіть другий раз Ф'юрі там на Буцьках. Віталій Ткачук, Укрінформ, Олександр, з перемогою вас. Ви свідомо посилили на себе тиск перед поєдинком, коли вітали трансляцію, власне, з'явились в образі козака. Чи не впливало це на вас під час бою? Чи не думали ви про те, що у вас занадто складне завдання з урахуванням того, що цей бій дивиться вся Україна, в тому числі хлопці на фронті? І чи не думали після перемоги станцювати гопака? Чи сил на нього вже не було? Дякую. Думав. Дякую. Думав, було важко. Але все, слава Богу. Послухайте, тут є один, це мабуть, не свідок, а очевидець. Ми з Володимиром спілкувалися після першого поєдинку, коли реванш мав бути там через 5 чи 4 місяці. Я був взагалі лисий і кажу, оселедця бахну собі на... Мене не чутно, так? Да? Дякую. Оселедця бахну собі на реванш. І Вова каже, ці вони тебе виростуть, що ти там бахнеш, ну там отакі вирости. Я кажу, нічого, зараз можна і причепити, волосся, все нормально. І весь цей образ, в якому я був, він шився вже заздалегідь. Чоботи, шаровари, вишиванка, весь цей образ. Було відчуття того, що дуже така сильна відповідальність лежить. Ну, зараз я думаю, що на багатьох лежить відповідальність і просто треба працювати. Колись виходить, виходить, колись ні. Не можна зупинятися, треба йти. Так що думав, але передумав. Далі, є бажаючі. Можливо, я не всіх бачу от за операторами. Да? От пані одразу за хлопцями-операторами. Доброго дня, вітаю з перемогою. Ви згадали про НСК Олімпійський. Чи можливо взагалі побачити бій з Ф'юрі вже на НСК Олімпійський? Чи можливо його вмовити? Дай Боже, він вже будемо дивитися його під мирним небом. Чи взагалі це реально, чи той гонорар, який запрошує Ф'юрі, домовитися про НСК Олімпійський буде неможливо? Дякую. Він же дома такі, бачите, щось там за 500 лямів каже, там ще щось. Ну він лунатик. Ну я в хорошому сенсі кажу, я ні в якому разі не ображаючи. 500, я теж 500 хочу, і що?
Що ні, я не буду з Ф'юрі боксувати, дайте мені 500, да? На Олімпійському, я думаю, що з ним на даний момент це нереально. Навіть якщо ну, все вже, слава Богу, в нас буде, все тихо і все, я думаю, що ну, він не поїде. Він же відчуває, що тут земелька та яку силу дає. Я ж коли їду, я так ляг на землю, полежав трошки, вона мені силу дала і я поїхав. А він де тут буде брати? Тут навіть наші місцеві цигані, вони за мене. Вони не за нього. Да, так що, а уявляєте ще, тим паче пісня, під якою я виходжу, Василь Жадан співає цю пісню. І уявляєте, ми там зберемо коней, там всіх, вони всі платічками цими будуть співати. Так що це я не розумію? Це не я король Джипсі, а цей. Так що, ні, я думаю, що з ним це неможливо. Може другий, я ж кажу, затягнути якось, сказати, ну давай, куражнем, пообіцяти щось, я не знаю, може якийсь участок там. Золотом, Саш, тільки золото. Золото, так? Да? Ні, ну я думаю, що коня можна дати, точно, гуцула. Але що в нього ноги будуть тертись по землю? Ні. Ну не знаю, можемо про це помріяти, але я думаю, що це в мріях. Але ж вони здійснюються. Мрій, я маю на увазі. А ти про що мрієш, Саш? Це я ж казав. Так, щоб я зробив? Ну це опять брехня, такого не може бути. Щоб вся зброя світу зникла. Вся. Навіть та, яка в мене є. Я мрію про те, щоб люди чули людей і в людей повернулись люди. От про що я мрію. Прошу вас. Добрий день, Олександр. Так, бачу. Мене звати Валерія, я журналіст телеканалу Рада. І маю до вас питання трошки неспортивне. Дивіться, в 2020 році знайшла вашу цитату, ви говорили про те, ну я вас процитую, ті, з ким я спілкуюся, спілкувався, дружив і дружу, ми намагаємося якісь політичні речі не зачіпати. Звичайно, нас об'єднує не політика, нас об'єднує дружба з дитинства. Я маю питання, чи ті люди, яких ви мали тоді на увазі, чи ви спілкуєтесь зараз, і чи не зачіпаєте досі теми політики із лютого 2022 року? Багато з ким не спілкуюся. А з яких причин? Можете розповісти одну історію хоча б? З причин вторгнення Російської Федерації до України. Ось таких причин. Добре, а можна тоді перепитати ще? От якщо вам писали люди, там питали, яка ситуація, чи можливо мали ви відео, фото, якісь надсилали людям, пояснювали, що справді відбувається, якщо це, наприклад, громадяни Росії були? Громадянам Росії не відсилав, вони все бачать, але вони бачать тільки перед собою. Їм нікому не відсилав, декільком, які все одно нічого не бачать. А здебільшого це були хлопці не з Англії, там, з Австралії, з Греції, там, з Європи, з Америки. Але всі бачать, ну, ті всі хлопці, з якими я спілкуюся, на увазі європейці, американці, там ще хтось, вони ж все це бачать, все ж в відкритому доступі. Просто я там відсилав там, фото свого будинку, чи там, де ми їздили. Отак якось. Пане Олександре, вітаю з перемогою Апостроф ТВ. От, зокрема, навіть після такої гучної перемоги вас продовжують критикувати за позицію щодо Криму. Ще 4 роки тому вона була доволі неоднозначна у тих відео, які ми могли бачити. Чи вплинуло повномасштабне вторгнення на цю думку? Як би ви зараз відповіли на запитання, чи Крим? Дякую. Будь ласка, скажіть, ви звідки? Телеканал Апостроф ТВ. Апостроф ТВ. Дивіться. Тегнути не зможете, я так розумію. Ні, багато ми вже про це спілкуємось. Знаєте, що мені не подобається в житті? Коли хочуть їсти за мій рахунок, але я не пригощаю, вони вимагають з мене, щоб я заплатив. В 2014 році, коли Крим був вже окупований,
Я не пам'ятаю, я приїхав з якогось поєдинку, і в нас прес-конференця була на Подолі, там є якийсь спортивний паб чи був. І там мене запитали про Крим. Просто хлопця, який народився в Криму і живе. Чий Крим? Він український. Він був український, так? Потім мене, і залишається, потім мене почали, улюблений мій канал почав питати за це. Потім ще хтось почав. Ви розумієте, що деякі люди хочуть мене запитати за те, я, мабуть, маю до цього відношення, а може і не маю, але вони не питають той, хто не боронив його. Я був на той момент, коли це все відбувалося, я був в Криму. І за 2 дні до референдуму я принципово виїхав звідти. Але ніхто не прийшов допомагати Криму і кримчанам. Якось так, люди, які намагались, вони там приїжджали, ще хтось. Але ж ніхто цього не зробив з тієї влади, яка була на той момент. А мене почали питати за Крим. І на цьому робити собі якісь рейтинги. Я перший раз сказав, що Крим – це тимчасово окупована територія. Але вона обов'язково повернеться, і вона не буде тимчасово окупована, вона буде, як і до 2014 року. Ви хочете мене спитати за те, що я вам не буду казати, тому що ви мене провокуєте за це. Нарочно провокуєте. Один раз я сказав, мені здається, я не так дуже багато брехав, щоб мені не вірити чи вірити. А може і зовсім не брехав. Він наш. Був, є і буде. Доброго дня, Павлова Олена, оглядач. І ще, повернувшись до вашої фрази або Ф'юрі, або ніхто у рингу, це було, щоб добити вже заплановано, ви це обговорювали зі своєю командою, ви про це думали, або це був момент, виграв і ось на емоціях. І ще друге, якщо не Ф'юрі, кого вам було цікаво привести на Олімпійський і створити цей бій? Я взагалі думав про Олімпійський, я думав взагалі в крузіки спуститися, ще трошки позбирати. Слухайте, дуже важко там в тяжах, треба їсти багато. Не важко там боксувати з цими здоров'яками. Важко постійно їсти, щоб трималась вага і багато. Я не робив такі об'єми, коли я боксував в 91, я такі об'єми роботи не робив. Я зараз дуже більше роблю. Я питаю у команди, кажу, чого? Я повинен плисти 10 кілометрів, це навіщо? Він каже, ти ж в сутрах боксируєш, треба сила. Я кажу, я не хочу в сутрах більш боксувати, я не хочу 50-ку більш плавати, чи їхати там 100-ку на велику. Але це були жарти. Зараз насамперед хочеться трошки видихнути і відпочити. Півроку такої роботи складної, я родину не бачив, дітей не бачив, жінку не бачив, нікого взагалі. Я там 3 дня не виходив взагалі із дому, 2 дня в кімнаті сидів, просто читаєш, я вже читаю, не розумію, що я читаю, і якісь дивився відео, записував. Ви розумієте, коли ти сам знаходишся, ти не можеш абстрагуватися від чогось, і ти інформацію ту читаєш, яка знаходиться в країні, прилетіло, десь залетіло, знову прилетіло, чи буде прилітати. І це воно все в голові, я вже і писав, якісь просто себе відволікав, щоб вже пройшло. Так, все добре, що говорять про Ф'юрі, дуже. Я думаю, що він погодиться. Те, що він болтає, він вже його продає, я маю на увазі поєдинок. І хай попрацює трошки. Ми тут вдома попрацюємо для держави, а він хай попрацює вже на світ, коли цей поєдинок. І наскільки я знаю, ми спілкувалися з саудитами, які організовували другий поєдинок наш, що вони дуже зацікавлені в тому, щоб провести цей поєдинок знову в Саудівській Аравії. І мені здається, взагалі це обалденно. Ти бачиш, що вони хочуть інший стадіон зробити, щось на 80 чи на 90 тисяч народу. Клас. Мені здається, це дуже обалденно. А потім вже можна розмовляти
Треба виконати роботу. А потім можна вже розмовляти про якісь завершення чи продовження. Мої діти, мій син Кирил, що він каже, ти ж абсолютним чемпіоном світу, коли станеш, ти ж все, не будеш вже боксувати. Я кажу, що він каже, ну може не треба. І я розумію, що дитина переживає, так а може і не треба. Треба буде вже віддавати час їм, якраз він 4 клас, малий вже 2-й, донька. І просто віддавати вже дітям той час, який витрачаєш на працю. Трошки заробив, десь голубічку посадив, вона собі буде приходити, будеш продавати хлібця, будеш мати масло, олію і все, їх вистачає, багато не треба. У мене просто є ділянка, де є озера, рибка і голубіка, клубніка, але там кабани дикі приходили недавно, там риють, представляєте. Ми думали, як, що ти ж не вб'єш їх, це ж ліс, вони там приходять, а ми там пакетики повисили, там шарахаються. Поросята ж. Приходять, риють щось, але вони отак підходять, вони не бояться. Я їх думаю, може приручити і розводити поросят. Кабанів приручити? Ну так. Годувати все, як, бурячка порізати, все. Я ж в селі вирізати, знаю, все, отак на терочку, фуражка добав, поріз, все. Реберся смачний, сальця. Саш, перервемось з питаннями. Саш, у тебе є особливий подарунок для партнерів, так? Для паріматча. Ти є амбасадором відповідальної Нема в мене нічого. Є. Саш, я ж не знаю. Насправді Олександр без подарунків не приходить. Це рукавички, які підпише Олександр. Буде благодійний аукціон і паріматч передасть виручені кошти до фундації Олександра Усика. Обов'язково. 9. Я ще не знаю, що ми 9, вчора 1 вересня було. Покажи. Чекай. Пані Альона, довіряємо тільки вам. Пані Альона, директор з комунікації Паріматч Україн. Давайте далі. Олександр. Поки не тегає, поки не виходить. Що він активний, хоче прес-конференцію зробити. Дякую. Ви наступний. Олександр, що давайте? Ну так ви так скажіть, ми вас будемо чути. Так, прекрасно. Говорили про НСК Олімпійський, коли ще до епохи Джошуа, до епохи ваших поєдинків Джошуа, був такий Джон Джонс. Так, чекай. Що таке епоха Джошуа? Вашого поєдинку мається на увазі. Ну, Джошуа є своя епоха також. Ну, понятно, у кожного з нас. Ми ж вроді в один час. Все. Ну ось, перед тим, як ви ще мали боксувати з Джошуа, дуже активно ходили розмови про ваш поєдинок Джо Джойса. І ви в Твіттері дуже активно запрошували Джо Джойса до Києва, щоб відбоксувати з ним на НСК Олімпійський. І ось зараз оголосили офіційно, що на кону поєдинка Джо Джойса проти Джозефа Паркера буде стояти тимчасовий титул чемпіона світу WBO. От ваша думка щодо цього поєдинку, і чи в теорії ви хотіли все ж таки зустрітися з Джойсом, один раз не вийшло, і ось, можливо, він стане обов'язковим претендентом на ваш титул, і на Олімпійському якраз буде цей поєдинок цікавий. Після Ф'юрі. Джойс після Ф'юрі. Ну так, з Ф'юрі відбуксувати, вже можна потім на Олімпійському з Джойсом відбуксувати. Давайте, пацани, фарту. А ваша думка щодо їхнього поєдинку? Паркера і Джойса? Так. Нема в мене думки. Ну просто от я подивився, так, вони боксують. Ну клас, коли будуть боксувати, подивлюсь. Я не знаю, може для вас це стане якимось там відкриттям, але я не сильно дуже там дивлюся за хто з ким боксує, хто коли боксує.
чи в кого який поєдинок, там, чи ще щось. От, я дивлюсь тільки те, що мені інтересно, те, що я хочу дізнатися. І я просто за спортом спостерігаю, я там можу там, за баскетболом спостерігати, подивитись, там, хто грає, там, просто гру там, включити на Мігого, подивитись, чи футбол, чи ще щось. Дякую. А отак, щоб просто знати там, за кожного боксера, хто де, коли, з ким, я не знаю цього. І я не сильно переживаю з цього приводу. Деякі люди знайомі в мене є, які знають, вже, яка в мене вага була в тому поєдинку, в тому. Я не знаю це, коли. Так, добре. Але ж майже від Пане Олександре, до футболу, я так Ну розумію. так, ну, про футбол пролунало, тому щось жодного запитання ще не було про футбол. Олександр, останнього разу ми з вами бачились якраз в Туреччині на Winter Cup, де ви яскраво увійшли в гру. Ви пам'ятаєте, я не знаю, чи улюблений був канал футболу, але це відбулося якраз на каналі футбол. І ось поки Ф'юрі маркує, да, чи нема бажання допомогти Поліссю зараз в боротьбі за вихід у Прем'єр-лігу? Так, звісно, воно і вийде, і я допоможу, і буду грати, і що хто хоче дратись, давай дратись. Це я зараз підготував, тільки що. Слухайте, те, що відбувалося в Туреччині з другого, коли закінчилось? Десь 11-го, так. Якщо з Геннадієм Владиславовичем Буткевичем, він ініціатор того, щоб я зіграв. Я дуже йому вдячний. Я мріяв про це, щоб зіграти за професійну футбольну команду на полі. Якщо б мені... Він каже, на одну гру. Взагалі нема питань. Я трошки, знаєте, протупив, мені здається. Треба було перенести. Ще в 2 лютого в малого у сина день народження було. Він якраз зі мною був, і другого, я не пам'ятаю, другого, так, ми вже полетіли. Якщо б ми там перенесли на неділю день народження і його друзів, які ми запрошували на день народження, я б залишився до фіналів, тому що я так загорівся, але от так було, що на підставі людей, і що я поїхав. Я б грав і другу гру, і фінальну, тобто з хлопцем. Дуже мені сподобалось це. І я буду продовжувати це. Я навіть вже в мене є пограти з ветеранами. Коли ви граєте вівторок, четвер, понеділок, середа, п'ятниця. Понеділок, середа, п'ятниця. Перенесли вже, да? Отак, це чітко. Взагалі клас. З ким, у кого табір важчий, у футболістів чи у боксера? Ну ти ж там був у тренувальному таборі. Мені не подобалося, що вони багато бігали. Ми отак от бігали, я так повертаюсь, кажу, скільки ми ще будемо бігати, що ми бігаємо? Де м'яч? М'яч тут просто бігав так. Біжиш раз, біжиш два, спортики. Розбігатися треба. Я так подивився по футболістам, по деяким. Мессі, Карім Бензема. В Поліссі. Ібрагімович так трошки бігав. От вони походять по полю, подивляться, що так, там той. Вони так трошки і не бігають. Він так скорився, забив, там десь подивився, там обвів, забив. Так що я так подивився, що топчики вони не бігають. Я туди-сюди носився, треба ж було спершу показати, щоб ж. Перед тренером заявити. Просто футбол це ж не бігають, в нього грають. Так кажуть. Нормально він мене підчнув, але у нас же скоро тренування буде. Він же скільки піврочку не тренувався. І схемка буде така, що він побіліє. Володя я маю на увазі. Так як рубашечка буде, отут треугольничок буде білий. Він каже, хочу води. А вода не допомагає. Хто ще готовий? Улюблений портал? Так. Добре. Олександре, промоутер Ф'юрі Френк Уоррен казав, що вони прагнуть з вами провести бій до кінця цього року. Скажіть, будь ласка, це взагалі реально після такого тривалого табору, який у вас був з Джошуа, такого важкого бою? І ми почули, що ви зараз не думаєте про бокс, хочете відпочивати. Скільки ви хочете відпочивати? Наприклад, така відповідь: я не хочу битися раніше, ніж щось таке, щоб було розуміння. Дякую. Неможливо.
це в мене є деякі старі травми, які дали про себе знати, які треба залікувати. І це, я думаю, що відновлення мінімум пару місяців буде. А друге, я не хочу в грудні боксувати. Просто я не хочу в грудні боксувати. Я півроку взагалі не вилазив з залу, там вив вже на луни нема. От ви бачили, що луни нема, а я виїв. Я хочу з дітьми трошки побути. Я повернувся додому, багато тут праці, яку треба зробити. Я думаю, що я буду їздити, я поїду до хлопців, підтримати їх, і треба попрацювати вдома. Тут багато роботи, бокс хай трошки почекає. Так що наступного року, я думаю, що все це відбудеться. Все ж продається, треба трошки почекати, що відбувається. Він там поболтає трошки, схудне. Заберуть в нього кегу ту з пивом, яка він з нею ж спить. Бачив? Як ми воду п'ємо, він так пиво гасить. Може воно просто корисніше, ніж вода? Треба в нього запитати, спробувати також, так? Чи ні? Спробувати? Ага. Давай потім. Вітаю. Олена Харілова, видання «Новини Лайф». От ви сказали, що вили на Луну. У вас взагалі таке життєве питання. Депресії бувають. Як ви перемагаєте, там, якщо було професійне вигорання? Депресія, я не знаю, мені здається, це таке слово, його дуже зробили популярним. Коли щось стається не так, як вам потрібно, люди зразу все, в мене депресія. Зараз я вам скажу. У мене не депресія була. У мене, коли я тільки виїхав за кордон і почав налаштовувати свій лагерь, в мене така трошки в голові і всередині таке було трошки хвилювання, нерозуміння. Знаєте, коли ти виїжджаєш з дому, коли в тебе тут літають бомби, там приїжджаєш в друге місце Європи, там все спокійно, люди гуляють, все, і вони в своїй країні, тобто у них все нормально. І ти такий трошки, в твоїй голові змінюються якісь речі, які ти, може, там не звертав уваги на них, коли не було бойових дій, чи ще щось. А тут я 2 чи 3 дня ходив просто мовчки і дивився. Так, знаєте, там люди йдуть, там посміхаються, ти думаєш, тут додому цю посмішку треба повернути. Ну так, себе там якось накручуєш. Потім, коли ти довго не бачиш дітей, коли вони не поряд з тобою, чогось не вистачає. Діти для мене це така дуже велика сила, яка штовхає мене йти вперед. Моя сім'я, моя дружина. А коли я бачу, що вони також втомились, діти, я бачу там по спілкуванню, ой, ми до тебе хочемо, чи коли ти вже приїдеш, все, і там спілкування з Катериною також, вона вже каже, бляха, як це надоїло, вже хочеться додому, просто додому і неважливо. А так, щоб я сказав, що в мене депресії якісь, вікна не б'ю, пляшки не кидаю. Пісні співаєш? Так, пісні співаю, вірші пишу, коли мені важко, внутрішньо. Я здебільша спілкуюсь з Богом, коли мені дуже важко. Я взагалі з ним спілкуюсь дуже часто, але я просто з ним розмовляю. Просто розмовляю. Якщо зі сторони подивитись на мене, то можна подумати, що сидить напроти мене хтось, кого ви не бачите, а я його бачу, і от я так з ним спілкуюсь, і мені це допомагає, я молюся, і мені це дуже допомагає. Навіть от я казав вже в 9-му раунді, я сів в 10-му, прочитав молитву, і я зовсім інший вийшов на 10-й раунд. Але депресії, мені здається, слава Богу, в мене нема.
Може бути хіпіш, але не депресія. Денис Бірінчик, акредитований журналіст. Він буде запитання задавати. А він не можна, він близький, він друг. Що друзі запитання задають? Питання буде, яка зараз доля маєтку, який у Ворзелі? Я зараз скажу. Братуха, ти що, заїхати туди хочеш? Тебе пущу. Прибрали, коли незвані гості туди заїхали. Після того, як вони виїхали, приїхала професійна група людей, яка перевіряє все на вибухи чи на якісь замінування, на все. Навіть там по стінкам ходили якимось дозатором, там міряли, мало ли щось там помазали чи ще щось. Перевірили, все, слава Богу, все. Ну, насрали, поламали дерева, ялинки, те, що я там з дітьми будував. Але порівняно з тим, що взагалі інші люди повтрачали, це взагалі нічого. Слава Богу, він стоїть, його відновили. Люди, які допомагають мені в цьому, там поробили ремонт, повимивали звідти весь бруд, який там лишили, почистили, там поставили забор. Вони там на заборі написали ВЗ. Володимир Зеленський. Ну, я так то і не замазував його, думаю, просто зараз так можна замазати ініціали першого і так скажуть, ти обалдел чи? Ще й зеленою краскою, виявляєте? Ну, ще коли пустота в голові, що ти зробиш. Так що все нормально, братик, відновив. А головне, знаєш, що білий налив, який я там збирав, не чіпнули я, паскуда. Все нормально. Прошу. Інформат Юа. Скажіть, чи... Чекайте, у нас мікрофон, перепрошую. Це мій мікрофон. Для вас чутно. Валерія Пашко, Еспресо. Ви сказали, що збираєтеся влаштувати поєдинок із Ф'юрі, але, можливо, до завершення кар'єри у вас ще якісь є цілі, і ви нам хочете їх озвучити. І ще одне запитання, коротесеньке. Ви із Сімферополя. Чи ви знаєте, чи дивилися ваш бій у Криму? Так. Бій в Криму дивилися. Пісні українські ставлять. А чого ж вони не будуть його дивитися? А за вас вболівали? Ну, я думаю, що хтось вболівав однозначно. Хтось хотів, щоб мені накидали, а хтось вболівав і дуже вболівав, і дуже радий був перемозі. Так, а по першому бою, ви кажете, я хочу організувати бой з Ф'юрі. Це француз вже якийсь. Ну там Зідан, туди. Добре. Не я його хочу організувати. Хочуть промоутери це зробити. Понятно, що я теж трошки хочу, але хотіть не вредно. Я думаю, що він буде. Поєдинок буде, це зараз тихше, зараз поспілкуються. Він, може, захоче ще з кимось відбоксувати. Бачите, брехунець, який каже, я на пенсію. А сам працює. Тобто, знаєте, вже в нього вік пенсійний, але він десь підробляє там сторожем чи ще щось. Так і Ф'юрі. Ф'юрі Усик буде. Ні. Усек. Ф'юрі. Що, давайте фінальні 3 запитання. Питання, чи не вважаєте ви Тайсона Ф'юрі одним з найвеличніших боксерів суперважкої вазі за всю історію? А якщо не вважаєте, то от назвіть свій топ-3 цих боксерів за всю історію. Андрій Шевченко. Біланов. Сергій Назарович Бубка. Брати Клички. Ну, хай вони ж брати. Слухайте, у кожної епохи є свої герої. І коли там починають зрівнювати, що я б на піку побив того, а я б на піку побив того, та я б на піку зіграв би за збірну Україну і завалив би хет-трік. От на піку, коли я бігав там. Я ж лютий взагалі, я дев'ятки так шмаляю.
Ви просто це не бачили. Там що там трошки показували, де я грав. І коли ми грали, до речі, в Туреччині, мене попросили, каже, Санечка, будь ласка, в тебе реванш там попереду, будь ласка, тільки не забивай, бо по-любому тебе хтось із англічан викупить в команду. Я так стримував себе, там промахнувся один раз, не так швидко біг. Він дуже сильний спортсмен, боксер, він чемпіон світу. В нього жодної поразки, але рахувати його величем якимось. Мохаммед Алі, так, це велич. Багато, знаєте, що мені не подобається зараз на даний момент в спортсменах? Що вони брудом привертають до себе увагу, якийсь трештоком чи ще чимось. Бо не вистачає розуму другим зробити. От буду дивитися обов'язково, коли там когось облили, я не знаю, якоюсь сечою, чи покидались там какашками якимось. Чого не будуть дивитись людину, яка там наізусть прочитала якийсь твір чи ще щось. От нам треба, да, якась гадость якась. Ні, я не рахую, що він найвеличніший і найкрутіший. Не рахую. Я і себе не рахую таким. І багато спортсменів, боксерів не рахую таким. Та, хороші топчики, але не великі. Величі в них ніякої нема. Мохаммед Алі, він великий. Твір якийсь з'явився? Стихотворення? Так, стишки є. Але це ж потрібна гітара, костюм, свічки. І щоб білети продати на... Як він називається? О, хатник хай буде. Хатник. Ні, трошки є, але є жорсткі. Ну так, треба внутрішній дозвіл, щоб його прочитати, тому що навіть, ну, дуже він жорсткий, я думаю, що він колись вийде. Ні, там матів нема, ти ж знаєш, я коли пишу, я ж не матюкаюсь. Я ж взагалі не матюкаюсь. Ну, може трошки. Але мені це не подобається. Олександре, чи можлива ваша трилогія з Ентоні Джошуа? Тому що перший бій був одностайне рішення, друге роздільне рішення. Можливо, після бою сам Джошуа чи хтось з його команди до вас звертався, мовляв, давайте зробимо на кшталт Канело Головкін чи там Ф'юрі Уайлдер, третій бій. Еді Хірн щось про це говорив, але, опять же, я не берусь брати компетентність суддів, які судили. Англічанин віддав мені. Українець, це зрозуміло, віддав мені. Але якщо б я не виграв, мені б не віддали. А американець віддав Ентоні. Але коли я передивився поєдинок, 4, добре, 5 максимум раундів можна дати Ентоні. Але, слухайте, роздільним, одноголосним перемога є, слава Богу. Вже після драки руками не машуть. Все це зробили. Якщо Ф'юрі не погодиться чи там якось десь попливе, мені здається, можна зробити третій поєдинок якраз на Олімпійському. В Лондоні були, в Саудії були, можна на Олімпійському шарахнути. І все. Що, давайте останнє запитання. Хто готовий? Лакі Панч? Улюблений канал. Тут якраз останнє запитання з приводу атмосфери сьогоднішнього закладу. Дуже класно було. Олександре, дуже приємно з вами спілкуватись, і у вас дуже класне почуття гумору. Тому поки ви будете відпочивати, можливо, у вас, як у творчої особистості, є план спробувати себе у стендапі, але можна з Денисом Горінчиком в парі. Так, а чого ви думаєте, що у нас нема стендапу? Ми ж з Денисом виступаємо в хатниках. У нас багато років ми вже співпрацюємо з ним в цьому напрямку. Да, він десь шалить, б'ється, дереться зі мною.
Ви знаєте, що Денис Берінчик мене бив? По обличчю. Отак, кулаком. Це бокс, каже. Ні, ми не боксували з ним. Він просто отак стояв, дивився на мене. І як шарахнув мені, я кажу, на що ти це робиш? Він каже, а ти сильний. Денис, було? Тут Ну да, уважаєте ви. ні, ну, жартів у нас з Денисом так багато. За 2010-го, так, десь 10-го року, як Денис потрапив у збірну України, я як ще трошки його так... 2009 Маріуполь. Так, Денис боксував, ми плавно, ну ми ж поспілкуємось. Денис був турнір Макара Мазая в Маріуполі, такий міжнародний, приїжджали завжди дуже сильні команди, перші номери. Перший раз я там побачив Дениса, він боксував з першим номером. На той момент це був Максим Третяк. Виходить якийсь хлопець в халаті в синьому. Ну, знаєте, коли ти по аматорах боксуєш і хтось виходить в халаті, я виходив також в халаті. Але коли ще якийсь чувак виходить в халаті, ти обов'язково думаєш, так, треба подивитись, це щось буде неймовірне. Його чи зразу приб'ють в першому раунді, чи він щось покаже. Ну, і виходить, і він такий бояку закатав. Просто в шоці, ми в шоці були. Він там так, як Артур Агатін, каже, бий мене. І так ми почали потім спілкуватися, так, і він дрався щось зі мною. Але знаєте, ну щось там, ти так дивишся, типа заспокойся, все. Багато прожили і проживаємо. З Денис Юрчем. Да, також. Хорошо. Ну що, все? Все, питань нема? 5 хвилин біля стенду є у Олександра, назвемо її так мікс-зоною, тому проходьте. Фінальні вопроси від вас, ексклюзивні, не ексклюзивні, ми вас чекаємо там. Так, а що, ви ж ще не йдете? Минута для Полисова вы забрали. Я. Куда идти?
судья поясняет уходим. 30 секунд это достаточно. А що, коли ми виставляємо?